Добрый день, гэта канал Свабода Прэміум, тут Ганна Соус у Празе, і на відэасувязі з Украіны былы прэм'ер-міністр Украіны, адзін з лідараў рэвалюцыі годнасці Арсеній Яцэнюк. Добрый день. Добрый день. Сёння 14-й дзень расійскай вайны ва Ўкраіне. Які ён для вас? 14-й день не просто супротиву. 14-й день боротьби за українську незалежність. 14-й день боротьби взагалі за свободу в світі. І я прошу всіх зрозуміти, що Україна бореться за себе, але і Україна бореться за всіх в цьому світі. За всіх, хто знає, що таке свобода. За всіх, хто знає, що таке вільний світ. Цей 14-й день точно не очікував Путін. Він очікував, що Україна паде. Більше того, дуже багато сподівались про те, що путінська армія настільки сильна, що вона швидко захопить Україну. Але сталося не так, як гадалося Путіну і його приспічникам. Україна стоїть і Україна бореться. Кожен зараз в Україні робить свою роботу. Я роблю те, що зобов'язаний зробити, допомагаючи Україні і українцям. Це і гуманітарна допомога, і через фонд, і купити амуніцію, і купити тепловізори, і приціли, і навіть легальну зброю купуємо, легально, для того, щоб допомогти українській армії. І те єднання, яке сьогодні є в українського народу і українського суспільства, це заслуговує на саму найвищу повагу. Безумоўна, штодня ўводзяцца вельмі жорсткія санкцыі супраць Расіі і супраць Беларусі. Расія напала на Украіну, Беларусь прадаставіла сваю тэрыторыю для агрэсіі. Вы заўсёды вельмі крытычна ставіліся да рэжыму Лукашэнкі, рабілі заявы пра гэта. Ён запэўніваў, што з беларускай тэрыторыі на Украіну нападу не будзе, ён адбыўся. Ці стаў для вас нечаканасцю такі ўдзел Беларусі ў вайне? Путін – це військовий злочинець, Путін – це вбивця, і Путін – це брехун. Лукашенко так само разом з Путіном став військовим злочинцем, так само вбивцем, і так само він був, є і буде брехуном. Те, що Лукашенко сьогодні каже, що начебто він не задіяний у війні проти України, він бреше. Тому що на руках Лукашенка українська кров. Якщо би не Лукашенко, який дав фактично російським військам, путінській зграї, зелений коридор для того, щоб спробувати захопити Київ, а їм це не вдасться, для того, щоб бомбардувати українську територію російськими літаками, які злітають саме з білоруських аеродромів, це означає тільки одне. Він співучасник військового злочину. І я його можу порівняти, якщо я Путіна порівнюю з Гітлером сучасності, то Лукашенко – це Муссоліні сучасності. У інтерв'ю ў жніўні 2020 году вы казалі, што апладзіруеце беларускаму народу, які паўстаў, вы павіталі мільённыя мірныя пратэсты ў Беларусі. Цяпер вы ведаеце пра гэта ў Беларусі практычна канцлягер. Тысячы людзей за кратамі, сотні тысяч вымушаныя былі выехаць, у тым ліку ва Ўкраіну. На тэрыторыі Беларусі не засталося незалежных СМІ. За значок з бел-чырвона-белым сцягам ці жоўта-блакітным сцягам кідаюць за краты. І для мільёнаў беларусаў, якія паўсталі ў жніўні 20-го, да паразы ў гэтай мірнай рэвалюцыі, да жорсткіх рэпрэсій дадалося яшчэ больш страшнае. Краіна, грамадзянамі якой яны з'яўляюцца, стала агрэсарам. З тэрыторыі іх краіны ляцяць ракеты ва ўкраінцаў, а ўкраінцаў яны лічаць братамі, за іх моцна перажываюць. Скажыце, ці ёсць ва ўкраінскіх элітаў, ва ўкраінскага народу разуменне трагічнасці гэтай сітуацыі для беларускага народу, не для Лукашэнкі? Я би хотів скористатися нагодою і звернутися до білоруського народу. Звернутися з тим, що ваші сини і доньки, які служать в білоруській армії, ще мають можливість відмовитися від того, щоб на їхніх руках була кров. Я розумію, що вам там складно в Білорусі і тяжко, але нам тяжче і складніше. Тому що у нас кожного дня вбивають людей, дітей. Дитинка маленька в Маріуполі померла, тому що води нема. У нас бомблять міста. Російськомовні міста, Харків, Маріуполь. В нас бомблять столицю. Як би вам там не було тяжко, відмовляйтеся від злочинних наказів. Не йдіть воювати проти України. І довершіть те, що ви розпочали 2 роки тому.
Ви, як і ми, заслуговуємо на свободу. Як і вам, так і нам треба боротись за цю свободу. Ми за неї боремося. Вам треба продовжувати боротьбу. Шановний білоруський народ. Что з вашего гледзяшча могуць не беларускія вайскоўцы, а беларусы вот за мяжой беларусаў Беларусі зрабіць, каб падтрымаць Украіну? Я гаварыла са Святаславом Вакарчуком, ён кажа, словаў мала, патрэбныя дзеянні. Што канкрэтна, як вам падаецца, беларусы могуць зрабіць для вызвалення Украіны і вызвалення Беларусі адпаведна? Звичайно, білоруси в першу чергу повинні відмовлятися воювати проти України. Це реально. І це кожен білорус повинен усвідомити, що ви не можете мати українську кров на ваших руках. Друге, це білоруси повинні всередині своєї країни навести ряд і порядок. Тобто білоруси повинні мати демократичну країну. Білоруси повинні мати право на життя. Третє, Україна запросила всіх, хто готовий захищати Україну зі зброєю в руках. І я вже бачив повідомлення про те, що декілька сот білорусів зголосилися взяти участь в боротьбі за незалежність України. Тому кожен на своєму місці здатний зробити для України в тому, щоб допомогти Україні встояти в цій священній війні за нашу свободу. Скажите, калі ласка, як ви лічыце, ці з'яўляецца цяпер Александр Лукашенко самастойным палітыкам? Ці быў ён самастойным 2 гады таму? Лукашенко ніколи не був самостійним політиком. А зараз те, що сталося з Лукашенком, Лукашенко став військовим злочинцем. І Лукашенко знищив свою країну. Він кинув Білорусь під ноги Путіна. І таким він війде в світову історію. У світову історію, яка запише його колабораціоністом, зрадником своєї країни і свого народу. З вашого досвіду, ці трэба українським уладам цяпер рознымі спосабамі размаўляць з Лукашенком? Ці можна йому давіраць? Ці трэба з асцярогай ставіцца да перамоўнага працэсу на беларускай тэрыторыі, арганізаваным беларускім бокам? Розумієте, Лукашенко, він ніхто. Ми вже це десятки разів говорили. Ви згадайте про те, як він розповідав, що ніколи з території Білорусі ніхто не нападе на Україну, що ніколи він не дасть можливості, щоб територію Білорусі використали проти України. Тобто це такий самий патологічний брехун. Тому вести з ним розмову про що? Він злочинець, він брехун. І він співучасник разом з Путіном. Тому взагалі сталася історія, що фактично Росія завдяки Лукашенку здійснила анексію Білорусі. Сьогодні Білорусь анексована Росією. Можливо, ще не юридично, але фактично так. У меня есть еще питание, якое, конечно, не до сённяшняга драматычнага дня, но вот Украина не признала Лукашенко президентом пасля жніўня 2020 году. Ці ёсць у вас тлумачэнне, чаму вот кіраўнік Украины не сустрэўся з дэмакратычнай лідаркай Тихановскай? З ёй сустрэліся бадай все лідары дэмакратычных краінаў. Это ясно, что до сённяшняга дня не мае дачынення, але ці ёсць у вас тлумачэнне, чаму? Я дуже би хотів, щоб в Білорусі був законно обраний президент. Я вірю і переконаний в тому, що Україна встоїть і прийде час, коли український президент зустрінеться з новообраним законним президентом вільної Білорусі. Калі Украіна пераможа ў гэтай вайне, перспектывы Расіі як дзяржавы выглядаюць катастрафічнымі, гэта ўжо бачна. Як вам бачыцца, якія будуць перспектывы Беларусі пасля перамогі Украіны? І што павінна адбывацца, каб перамога Украіны стала і для Беларусі вызваленнем ад дыктатуры? Я переконаний, що якщо переможе Україна, переможе весь вільний світ. І нас чекають кардинальні зміни на нашому просторі. І я переконаний в тому, що Білорусь повернеться до своєї історичної європейської сім'ї. Я переконаний, що Білорусь, що справжній білоруський прапор замайорить над Мінськом. Дякую вялікі. Гэта быў былы прэм'ер-міністр Украіны, адзін з лідараў рэвалюцыі годнасці Арсеній Яценюк. Всяго вам найлепшага. Дякую вам. Слава Україні. Дякую. Героям слава.